Вас вітає дорожня служба участка Закуток. А ну сідай, Микола, проїдешся трошки. Микола, сідай, проїдешся сюди. Сідай, сідай, покеруєш, сідай. Станеш, я покажу, як воно чим воно лави. Заковали окови. Ну такий угольничок, сідушечка. Траса така у нас зараз буде, вага. І отак наші коніки працюють. Рубінка, лисько. Дорожна служба, частка Закуток вітає вас.